Соратники Бориса Німцова не висловлюють оптимізму щодо ефективності розслідування його вбивства. Місце, де застрелили опозиціонера, знаходиться у самому центрі Москви, де є чимало відеокамер спостереження. Однак вбивцям вдалося безперешкодно зникнути з місця подій. Автівку досі не знайшли, а портрет виконавця злочину не є чітким. Приблизно зовнішність того, хто застрелив Немцова у ніч на 28 лютого, слідчі встановили зі слів Гани Дурицької. 23-річна українська модель є наразі ключовим свідком у справі. На місці злочину виявили 6 гільз. Політик помер від отриманих поранень. Слідчі досі утримують дівчину в Москві, хоча вона просить дозволу виїхати в Україну. Її обіцяють відпустити не раніше середи. У неділю хода пам'яті Бориса Німцова зібрала в Москві близько 100 тисяч людей, кажуть організатори акції. Поліція повідомила про 50 тисяч учасників. Вони несли прапори Росії з чорними стрічками та плакати з написами «Герої не вмирають». Меня Борис Немцов был ярким, харизматичным политиком, и с его смертью для меня умерла надежда на будущее России, где соблюдаются права человека, где нет коррупции, и то будущее, на которое все мы собравшиеся здесь надеемся. Під час маршу поліція затримала народного депутата України Олексія Гончаренка. Але у понеділок московська поліція заявила, що немає претензій до нього, і він може безперешкодно залишити територію Росії.